Вітаю вас. Мене звати Генрі Келліт з Копенгагену, Данія. Я вдячний за запрошення виступити по темі покращення післяопераційне відновлення і під заголовок «Гарно здалеку, але поки що не так гарно». От розглянемо, чи це так. Мова піде про декілька тем. Яка була концепція з самого початку? Які патофізіологічні складнощі у майбутньому? Які будуть проблеми, пов'язані з використанням ЕРАС, заснованого на доказах? А потім ще трохи мова піде про відновлення після виписки з лікарні. І зрештою поговоримо про проблеми, які ще нас очікують в майбутньому. Давайте перейдемо тепер до самої концепції і до результатів її вжитку. Отже, існує сотні, якщо не тисячі публікацій щодо стратегії ЕРАС, і вони вказують на те, що тривалість перебування скоротилася, повторне надходження не підвищилося, медичне ускладнення також знизилося, і є ще дані по різних видах операцій, по всіх спеціальностях. Тому все це вже опублікували, довели. Але в чому ж проблема виникає, питання? А тут слід повернутися до початку, ще до початку 90-х, коли на цьому етапі виникало три засадчі питання. Перше, чи може кожна операція проводитися амбулаторно у поліклінічному режимі? Далі виникало питання, чому ж тоді пацієнт опиняється в лікарні? Начебто, чим це можна робити поліклінічно, і багато хірургічних пацієнтів надходять до лікарні. Отже, все ж таки щось ми не можемо контролювати за межами лікарні. І оце питання дуже важливе. І слід про це пам'ятати щодня щодо пацієнтів. Отже, коли ми говоримо про те, чому пацієнт опиняється в лікарні, і які ускладнення в нього є в плані відновлення після операції, ось цим буває дуже важко, тому що так багато факторів слід проконтролювати, починаючи з дисфункції органу, це так званий хірургічний стрес. Далі реакція організму, є морбідність, тому що гіпотемія була, біль, нудота, блювота, непрохідність кишковику, надмірна рідина, гіповолемія, когнитивна дисфункція, порушення сну, імобілізація, яка також виникає. Лікувальне голодування, контроль крові пацієнту, це стає дедалі важливішим. Слабкість. Чому таке відчуття слабкості після операції? І, власне, є ще багато хірургічних традицій, які включають використання, може, подекуди надмірне використання непотрібних трубок, дренажів, обмежень. Іноді в цьому немає необхідності, але всі ці фактори слід брати до уваги, контролювати і перетворювати, аби покращити результат. От з тих пір, як ми це опублікували, ми показували, що це мультимодальний підхід. Тут не розібратися одним втручанням. В центрі всього цього це полегшення, видалення болю. Це, в принципі, головна передумова для того, щоб настало одужання. Потім слід переходити до післяопераційного догляду, і медсестри мають забезпечувати ранню мобілізацію, вправи, а також забезпечувати пероральне живлення. Але щоб при цьому не було непрохідності кишковику, не було б нудоти, блювоти. І також ще слід замислитись над тим, щоб зменшити стрес-реакцію. Я ще до цього повернуся. І також традиційно передопераційна оптимізація дисфункції органів. Це не новина, однак що нового, це те, що має бути детальна інформація для пацієнта щодо того, як він буде брати участь у всьому процесі відновлення, тому що пацієнт має активну роль в цьому відігравати. І от за такою нехитрою схемою, яка виглядає начебто все просто, але все непросто, і в результаті ми приходимо до кращого одужання і зниженої морбідності. Цей слайд я не буду детально розбирати, ці теми ще будуть далі розглянуті. Тут ми бачимо різні складові,
І не так давно у публікаціях це переглянуло, і всі підробиці тепер розписані по-новому. Стрес-відповідь, проблеми з рідиною, проблеми з болем, з контролем крові, з когнитивною функцією, є проблеми ортостатичної непереносимості, тромбоемболічні ускладнення, зниження ризику кишкової непрохідності, як запобігати цьому. Отже, також є прояви психіатричних аспектів, психофармакологічне лікування також входить до розкладу, і це сприяє одужанню. Отже, розпочнемо із засадших механізмів. Відтермінованого одужання. Це перше, це стрес-відповідь. Вже багато років про це йде мова, і ми знаємо, що як тільки ніж входить до цієї зони, то виникає два типи стрес-відповіді: гормонна відповідь, і також є ще складні каскадні системи, які підключаються. Це призводить до того, що зростає вимога органів, мобілізується субстрат, і також починається імуносупресія. Отут виникає ризик настання органної дисфункції, а в цьому випадку настає ризик появи класичних ускладнень, пов'язаних з операцією. І все це відноситься до спроби знизити рівень цих небажаних відповідей. От таке складне дослідження тут показане, але воно дуже важливе для розуміння того, що відбувається. От за таких запальних імунологічних процесів. Це відноситься до одужання. От у Стенфорді, у Сполучених Штатах, розглядали клінічне одужання після операції. Це була заміна стегна в цьому випадку. І заміряли детально зміни на рівні імунних сигнатур одноклітинного характеру. І в результаті все було просто. Вимірювали час до настання 50% відновлення після слабкості, далі час до настання легкого погіршення стану стегна і час до настання легкого болю. Потім розглядали три компоненти, скільки діб піде на те, щоб одужати, відновитися. І за осю X на цьому слайду ми бачимо певні ці імунологічні запальні зміни. І по кожному результату є позитивна кореляція. Отут ми бачимо дедалі ярко виражений запальний імунологічний вид відповіді. І чим більш ярко це виражено, тим більше часу піде на одужання. Отака чітка кореляція тут повсюди прослідковується. Це означає, що деякі пацієнти, в яких був дуже ярко виражений вид імунологічної запальної відповіді, вони одужували довше. Тому слід прагнути до того, щоб ця відповідь була менш гострою. Але як цього здобути? Є три підходи. Перше, нам допоможе анестезіолог, який забезпечує нейроблокаду, аби інгібіювати нонсесептичний стимул, який йде до мозку. І це доволі ефективно, як вказують дослідження. Інгибується ендокринно-метаболічна реакція, і також це принцип зниження болю доволі потужний. Другий підхід – використання мінімально інвазивної операції, яка тут видна. Невелика рана, як ми бачимо, це допомагає знизити біль. Також знизити рівень запальної відповіді, на відміну від оцієї вище згаданої методики, там не буде модифіковуватись запалення. Але є ще новий підхід, нова важлива методика – це те, що у деяких пацієнтів додається фармакологічна модифікація, особливо от на сьогодні. Для цього використовуються стероїди. Це єдиний компонент на сьогодні важливий. І також це дозволяє знижувати рівень болю, нудоти, блювоти та запальної відповіді. Повертаюсь до проблем болю. Власне,
це передумова для гарного, нормального відновлення. Це складна тема, і можна на одну годину про це говорити. Як пишуть у цьому невеличкому оглядовому матеріалі, проблема в тому, що слід забезпечувати динамічно збалансовану схему знеболення, анальгезію. І це має бути ефективна схема, яка дозволяє забезпечити ранню мобілізацію без опіоїдів або при малому їх використанні. Цей підхід стосується конкретної процедури. І от на цьому сайту, який я вказую, описані різні типи операцій і відповідні схеми зниження болю. Але все це оцінюється в рамках вжитку схеми ERAS. У майбутньому будуть питання щодо того, як зменшувати біль, тому слід дуже уважно у дослідженнях розділяти між собою пацієнтів, тому що в них є різний больовий поріг. От у цій роботі, до речі, про це й сказано, там розглядаються ті, для яких біль – це катастрофа, але це все легко встановити і визначити. Є ті пацієнти, які до операції отримують опіоїди, тому що в них больова відповідь швидше настає, ніж у інших пацієнтів. Тому тут є конкретна спрямованість на тих, у кого дуже різка реакція на біль, і у майбутніх дослідженнях про це має йти мова. Поки це маловато досліджували, як я казав, також є когнитивні дисфункції. І це також часто спостерігається як побічний ефект, особливо у пацієнтів похилого віку після операції. Тут знов-таки є мультимодальна проблема – больові відчуття, застосування опіоїдів, порушення сну, запальний вид відповіді. І ці чотири позиції, чотири тактики, вони об'єднуються в одне. Тому що через запалення починається біль, через біль порушується сон. Запалення порушує сон, отже, людина приймає опіоїди, і через це порушується сон. Якщо не спати, то втомишся. І когнітивна дисфункція розпочнеться потім, не дай Боже, ще делірій може бути. Це тільки підвищить ризик його настання. Отже, виникає питання, як можна здобути покращення при такій ситуації. Отут виникає концепція ERAS, коли ви модифікуєте всі ці фактори ризику. Не так багато досліджень, до речі, є про це. Ми писали про це, ми проводили програму ERAS. Ми застосовували це при артропластиці, при заміні стегна та коліна. І ми по результату демонстрували, що делірій не є серйозною клінічною проблемою, якщо ми робимо те, що вказано в доказовій базі. Але те ж саме відноситься до операції за скороченою схемою або швидкого шляху, якщо називають, на товстій кишці. Строк перебування був 2-3 доби після операції, в тому числі лапароскопічної. Отже, ми знаємо, що робити, просто потрібні докази, підтвердження по результатах впровадження ERAS у інших повноцінних процедурах. Ще важлива складова ERAS, яка не увійшла до рекомендацій з самого початку, це контроль крові пацієнта. Це зараз дуже важлива річ. І тут є три напрями. Перше – оптимізація анемії перед операцією. Вже доведено, що буде підвищений рівень ускладнень повторної госпіталізації, або пацієнт буде довше перебувати у відділенні, якщо анемію не усунути до операції. Друге, протягом операції слід знижувати рівень крововтрати, і для цього можна провести мінімально інвазивну операцію або скористатися транексамовою кислотою, яка має бути вже стандартним варіантом. І ще один фактор – це післяопераційна анемія. І оце поки така чорна дірка. Отут слід більше даних зібрати, слід їх узагальнити. Дещо вже вивчили, от, скажімо, післяопераційна анемія – це також фактор ризику щодо успішного відновлення. Але це знов-таки підхід на основі мультидисциплінарного колективу, і на практиці це важко влаштувати. От є стаття, хочу на неї послатися, вона вийшла у США, це дослідження –
ролі анемії після операції у результатах по серцево-судинній системі. Тут вивчалася величезна база даних щодо анемії після операції в перші 15 діб після операції. Дивилися на інфаркт міокарду, захворюваність, інсульт і також гостре враження нирок. І також були три групи пацієнтів з ризиком. За осю абцис ми бачимо низький рівень гемоглобіну, а за ці вісю ми бачимо вригідність ускладнення. Чітко видно, що ті пацієнти, які мали анемію після операції, якщо вони належать до групи ризику, то в них набагато вищий показник ризику ускладнень. І також тут ми бачимо, що інфаркт міокарду, інсульт після операції, навіть при проведенні операції на стегні або коліні, тут анемія, як ми бачимо, представляє собою серйозний фактор ризику. І для успішного одужання слід цей фактор контролювати. А от ще одне, це знов-таки по операціях на коліні та стегні. Це стаття в журналі «Кістковий суглоб», декілька місяців тому вийшла. Тут вказують підвищену ступінь анемії, яка пов'язана з ускладненнями протягом 30 діб. І розглядається велика база даних, от американська база НСКУІП, але поки там не запроваджували повномасштабну ЕРАС, і є велика база даних по пацієнтах. І тут ми бачимо, що якщо це помірна або тяжка анемія, то зростають ускладнення, і співвідношення ризику буде 5,5. Отака анемія до операції, яка має бути продіагностована і пролікована для того, щоб досягати гарного, більш успішного одужання. Далі, інфузійна терапія. Про це вже говорять багато років. Ми всі згідні з тим, що якщо даєш забагато рідини, це небезпечно. Замало також небезпечно. Тому рекомендується відшукати баланс щодо рідини. Але це також небезпечна процедура, тому що при тому зростає ризик все ж таки перелити пацієнта. І існує така рекомендація – досягати позитивного балансу приблизно 1-1,5 літри. Пам'ятаємо також, що поліклінічні амбулаторні операції передбачають, що виводити до 1,5 літрів розчину без крововтрати для того, щоб посприяти відновленню. Це для невеличких амбулаторних операцій. Друге, слід використовувати збалансовані розчини, не ізотонічні фізрозчини. Використання колоїдів також питання неоднозначне. Цільова терапія є дуже перспективною, але слід ще проводити дослідження щодо вжитку ЕРАС. В принципі, тут передбачається оптимізація функцій серця до операції, в ході операції і на ранніх етапах після неї. І тут висновок такий. Слід більше вивчати можливості інфузійної терапії за скороченою схемою, але основи вже доведені і встановлені. Я казав про психіатричні захворювання. І у світовій літературі зараз все більше про це пишуть, як про фактор ризику. Такого раніше не було, але зараз є опубліковані дані щодо заміни стегна або коліна в режимі скороченої схеми, але вже встановили, що ті пацієнти, які приймали антидепресанти перед операцією, в них більший ризик залишитись довше у відділенні, навіть якщо ризик повторного надходження у відділення зростає. Також ризик впасти зростає. Виникає питання, чи це результат психічного захворювання як такого, чи це результат психофармакологічного лікування як такого. І як ми вже згадували, от, до речі, найсвіжіша публікація, це, напевно, все ж таки препарати, а не психіатричне захворювання, які в тому винні. Отже, зараз проводиться дослідження і розглядають вплив антидепресантів, як це припинити до операції, прийом їх. Далі ми вказуємо на те, що оскільки антидепресанти впливають на функцію тромбоцитів, то виникає ризик при трансфузії крові,
при прийомі цих препаратів цей ризик підвищений, тому тут є ще над чим працювати. Далі переходимо до інших тем. Я на початку вже казав про тромбоемболічну профілактику. Всі настанови вказують на те, що при операціях, зокрема онкологічних, така профілактика має тривати декілька тижнів після операції при заміні стегна і коліна або при абдомінальних операціях. От були класичні приклади тому. А там зрозуміло, що це тривала профілактика. Тепер виникає ще питання. От, виходячи з усіх цих досліджень, вони передбачають тривале перебування пацієнта у відділенні, але це без ЕРС, тому там розглядали традиційні варіанти імобілізації. А імобілізація – це один з важливих факторів, який призводить до тромбоемболічної профілактики. І виникає питання, яка ж профілактика оптимальна? Якщо ми не провели повноцінну програму ЕРС, то чи буде імобілізація достатньою в день операції? От ми опублікували таке детальне дослідження на моделі заміни стегна і коліна. Проводилася така операція за скороченою схемою, і це класичний приклад. От, це є в рекомендаціях щодо тривалої профілактики. А 2 роки тому проводили перспективне катагностичне дослідження, взяли велику групу пацієнтів, і в них перебування було менше ніж 5 діб, а тепер медіане перебування у цих багатоцентрових досліджень – це 1 доба при заміні колін та стегна. Тобто їм дають 1 дозу профілактики і не продовжують після операції це робити. Оці дослідження показують, що є доволі малий ризик тромбоемболічних ускладнень, і навіть він нижчий, ніж при рекомендованій тривалій тромбопрофілактиці, і прийшли до висновку, що після операційна тривала тромбоемболітична профілактика за умов ЕРС має бути переглянута і може не слід її використовувати в такому режимі, як рекомендувалося до сих пір. І в цій статті, про яку я казав, там, вибачте, полеміку про це питання в плані існуючих рекомендацій щодо тромбоемболітичної профілактики. Зараз не просто бути клініцистом, велика купа рекомендацій, але це цікава тема, це дозволятиме знижувати ускладнення. І взагалі допоможе заощадити гроші, тому що не буде потреби використовувати стільки коштовних тромбоемболітичних препаратів протягом декількох тижнів. Далі, розглядаємо передумову до раннього відновлення. По-перше, мобілізація пацієнта. На жаль, є патофізіологічна реакція, називається постопераційна ортостатична непереносимість. От ці матеріали, наші дослідження також показують, що при великих операціях 40-50% пацієнтів мають проблеми з мобілізацією протягом 6 годин після операції, тому що їх нудить, іноді навіть блювота є або втрачають свідомість. Але це не проблема після невеличких операцій, як ми бачимо, поверхневих операцій, таких як при раку груди. Навіть при такій операції, як рак грудей під загальною анестезією, це триває більше 2 годин, але таких проблем там немає. Це відноситься радше до стрес-відповіді. Ми знаємо з результатами досліджень, що тут спостерігається погіршення симпатичної реакції. При мобілізації ви призводите до того, що стискуються судини у ніжніх кінцівках, і таким чином кров там не накопичується, і оксигенація, і кровоток відновлюються і спрямовуються до мозку. У деяких пацієнтів буває така проблема. Ми також знаємо, що іноді зростає дивним чином парасимпатична реакція або відповідь. Ми також знаємо, що ми цю непереносимість не вирішимо інфузійними розчинами. Тут слід з'ясувати, які є фактори ризику. Ми не знаємо багато про це. Може, це через вжиток опіоїдів, але найвірогідніше це є пов'язане з запальною реакцією, тому у подальшому слід або підібрати якийсь препарат, який буде на це впливати, якийсь там альфа-1 агоніст, або можна використовувати стероїд, про що зараз проводять декілька досліджень.
знов-таки, це важливий фактор для розгляду, для подальших вивчень і для доопрацювання концепції ЕРАС. Все це начебто добре, але тим не менше є маса публікацій, і результати начебто говорять на користь цієї справи. Але в чому залишається проблема? В тому, що в нас є проміжок між тим, що ми знаємо і що робимо. Ми знаємо так багато, але автоматично це не переходить до практичних дій. Те, що ми знаємо з науки, не перетворюється до конкретних дій. Ми дуже повільно все це запроваджуємо в різних закладах, країнах по всьому світу. Наукових доказів більше, ніж практичних заходів та дій. Спільнота ЕРАС також не сидять, склавши руки, вони час від часу оновлюють інформацію, вони свої рекомендації, настанову публікують на веб-сайті в себе. Отут ми бачимо, в них є, зокрема, рекомендації по різних типах операціях. Це дуже велика допомога клініцисту. Вони отримують найновітніші відомості про те, що робити, як пришвидшити відновлення, як знизити ускладнення. Незважаючи на всі ці докази, все ж таки залишається проблема практичної реалізації. Вона дуже повільна. Чому? Ну, це засадче питання. Отже, можливо, справа в тому, що настанова ЕРАС, причому я не буду тут заглиблюватися в підробиці, але щодо прямої кишки проводиться операція, і є такі рекомендації ЕРАС, і ми там бачимо так багато факторів, вони рекомендують враховувати і перетворювати. Якщо ці фактори модифікувати, це 20 факторів, то завжди знайдеться клініцист, хірург або анестезіолог, який скаже, це занадто складно, я не згоден з такою постановкою питання, і він не буде за це братися. І в результаті доводиться зосереджуватись на декількох факторах, які безпосередньо відносяться до справи. І отак от воно і було останнім часом. Ми намагалися зрозуміти, які є ці фактори. Можна вийти до PubMed під моїм ім'ям і поглянути на відповідні публікації, які допоможуть вам зосередитись на простих факторах, які можна модифікувати перед тим, як ви будете братися за якісь складні рекомендації ЕРАС. Ну, наприклад, операція при раку легенів. От є останні настанови, куди увійшло 32 фактори, які мають бути модифіковані. Це дуже складно. Загальний висновок може бути такий. От є публікація в «Яма» минулого року. Слід більше уваги приділяти процедуру специфічному розумінню патофізіології нейрогуморальних змін. Також гомеостазу обсягу, механізму утворення болі. Слід використовувати мінімально інвазивні втручання. І також є важливий момент. Слід унікати рекомендації, які засновані на даних, які взяті з досвіду проведення інших операцій. У більшості випадків все зводиться до декількох факторів. Їх там 4, 5, 6, і це набагато проще, простіше для реалізації практичної схеми ЕРАС, ніж коли слід враховувати 32 фактори. Отже, ознайомтеся з цими публікаціями, і є рекомендації. Я також деякі з них писав декілька років тому щодо реалізації ЕРАС, називається «Час рухатись вперед». І ми з самого початку знали, що 20 років тому, що все зводиться до того, щоб прочитати літературу по конкретних процедурах, це не складно. Слід знати і власні дані, і порівнювати власний досвід з тим, що пишуть література. Але не у всіх є власні дані, на жаль. Слід забезпечити взаємодію між анестезіологами, медсестрами, хірургами, фізіотерапевтами. Це не завжди просто, але слід моніторити свої результати і порівнювати їх з результатами інших. Це також не повсюди можливо. І ще важливий момент. Можна багато грошей заощадити, якщо реалізувати ЕРАС. Для цього слід спільно використовувати економічні зиски. Але це детально ми описували ще багато років тому. Ми з доктором Вільмором ще в 2008 році це зробили.
Отже, які є інші проблемні питання? Слід звертати увагу на три проміжки часу, коли йдеться про ЕРАС. Це ранній проміжок, це після операції, йде ПАКО, потім палата. ПАКО – це післяопераційна палата. Отже, ми маємо більше провести досліджень щодо того, чому слід залишатися в цій післяопераційній палаті, і чому там слід декілька годин провести. Далі, наступний проміжок часу – це від звичайної палати до виписки. Це традиційне перебування, тут нічого нового. Тут слід забезпечити те, щоб все було під контролем з самого початку. Але якщо використовувати ЕРС, то тоді головне – це відстежити подальший період, щоб було повернення до нормальної функції. Пам'ятаєте, я казав про покращене одужання, відновлення? Ми говоримо про весь цей комплекс, не тільки госпітальне перебування, але й всі ті операції туди входять. Успішний вжиток ЕРАСу. Ну, слід відзначити, що деякі хірурги намагаються зрозуміти, чи можна цей досвід перенести також на великі операції і проводити їх також амбулаторно. От минулого року написали таку статтю «Короткострокові результати по амбулаторній колектомії 157 пацієнтів досліджували». Це виконується при раку товстої кишки. І в цьому дослідженні одна третина пацієнтів, так, що в нас тут відбувається, отже, одна третина пацієнтів поліклінічно проходили цю операцію. Вони там провели 10 годин у відділенні. Повторна госпіталізація, малий показник був. У деяких пацієнтів це можна проводити, але питання не в цьому, а в тому, наскільки це безпечно. Чи можна це рекомендувати? Поки що, мені здається, зарано рекомендувати ЕРС усім пацієнтам, які проходять таку операцію на сьогоднішній день. От ще приклад. Лапароскопічна нефроктомія в якості поліклінічної операції. Нефроктомія – це, в принципі, невелика операція. Пацієнт перебуває добу-дві у відділенні, не більше, але вони це провели у 92% пацієнтів, які були підібрані у дослідження, і ці були виписані через 6 годин. Не було повторної госпіталізації. Про що це говорить? Очевидно, про те, що в деяких пацієнтів це можливо. Чи можемо це рекомендувати всім? Поки ні. Слід ще провести дослідження для того, щоб з цим розібратися кінцево. От ще можна взяти один приклад. Це достатньо поширена на сьогодні операція. Це в сфері урології, тому публікація була в європейському часописі «Урологія». Це багатоцентрова оцінка рутинного амбулаторного типу операції, роботизована радикальна простатектомія. Брали участь 6 центрів у Франції, загальна кількість пацієнтів 358, рівень амбулаторних невдач був 4% всього. Це фантастика. Здебільшого це було через дисекцію лімфатичного вузлу. Також виникали проблеми з болем. Повторна госпіталізація 17%, як я казав, через біль здебільшого. І цікаво, що є публікація. О, така можливість, в принципі, є. Це можливо, це навіть є безпечно. Ми ще це достеменно не довели. Отже, ми маємо навчитися краще контролювати, знижувати біль. І також слід узгодити те, які пацієнти для того є підхожі, як їх підбирати під ці операції. В нашій лікарні при проведенні такої роботизованої хірургії простатектомії пацієнт у нас перебуває добу в середньому, і це начебто безпечно. Отже, виникає питання, чи слід усіх пацієнтів вести цим шляхом. От наша стаття, в якій ми це розглядаємо. І тут ми говоримо про артропластику коліна та стегна в амбулаторному режимі. І ми бачимо, що є можливість це проводити у деяких пацієнтів. Є дані по США, по країнах Європи. Слід пам'ятати про те, що концепція покращеного відновлення – це спочатку
якість, а потім швидкість або темп. Тобто спочатку краще, а потім швидше. Ми також маємо визначитися з ідеальним строком перебування, якщо в пацієнта є ризики. І слід обережно дуже проводити оцінку витрат. Оцінку того, наскільки ці витрати можна знизити, якщо це буде амбулаторний процес. Отут порівнюють, яка різниця, чи ви підете з відділення в 7 вечора цього дня або наступного дня зранку, яка буде економічна вигода з того. І це відноситься до всіх типів операцій в рамках концепції ЕРАС. Ще от хочу сказати, що ЕРАС знижує час перебування у відділенні, знижується рівень медичних ускладнень. ЕРАС – це концепція відновлення, тому слід зосереджуватись на функції після виписки з лікарні. Але, на жаль, цього не роблять у належному обсязі. Є два способи оцінити післяопераційне одужання після виписки вже. Можна об'єктивно це робити шляхом заміру, використовуючи відповідні прилади. Можна аналізувати активність, вимірювати функцію приладами. А можна суб'єктивним шляхом піти, покладатися на те, що вам розказують самі пацієнти. Зараз такий підхід цілком популярний. Але залишається питання, що з того краще, що з того дійсно відображає реальний стан одужання. Як я вже казав, є багато приладів, які можуть об'єктивно провести оцінку, от, скажімо, такий щось на кшталт годинника, який може вимірювати активність у вісні, і також за показанням приладу ви все бачите, от, замірюється оксигенація до і після операції, після виписки, от як змінюється ритм серця. Такий є монітор для цього. Такі нехитрі прилади, але вони дають змогу виконувати об'єктивну оцінку стану. А от ще є такі дані. Тут наводиться 10 досліджень щодо заміни стагната коліна і порівнюють ранні результати, про які сказав пацієнт. І це порівнюється з об'єктивними даними приладів після артропластики коліна та стегна. Отже, тут ми бачимо фізична функція і синя, блакитна стрічка. Це те, що пацієнт сам розказує. Пацієнти позитивно оцінюють свій стан через 2 тижні після заміни стегна або 3 тижні після заміни коліна. Вони задоволені і вони позитивно оцінюють свій стан і активність. Але якщо замірити це об'єктивно, виходячи з того, скільки піде секунд на те, щоб пройти 40 метрів, наприклад, то тут зниження ми бачимо приблизно на 19%. Отже, об'єктивно, за допомогою актіграфії, ми проводимо заміри, і тут цей показник вже знижується на 25%. А якщо у секундах вимірити, скільки часу піде на те, щоб по невеликих східцях пройтись нагору, то тут буде падіння на 62%. Бачите, пацієнт начебто себе гарно відчуває, але ми бачимо, що відбувається за об'єктивною оцінкою. І виникає питання, хто правий. Ми розглядаємо це дуже детально у цій публікації минулорічній. І тут насичений такий слайд, але я хочу тільки один рівень активності показати. От спочатку був такий показник активності, потім на наступний день він знижується, як і очікувалось, потім поступово йде відновлення протягом наступних 3 тижнів. Отже, в принципі, спостерігається повільне одужання, відновлення, але воно не виходить на той рівень, який був до операції. Незважаючи на інфузійну терапію, цей рівень не повертається до того, що був раніше. І ще важливим є те, що у 25% пацієнтів продовжилося зниження активності протягом цих 3 тижнів. Це дослідження не відображало причину такого недовідновлення. Але це, в принципі, вказує на те, що фактор ризику – це біль, запальна реакція рання. І тепер ми знаємо, що ці оба фактори
перешкоджають покращеному відновленню. Вони, може, ще пов'язані з деякими іншими факторами. Є ще одна подібна публікація. Це після кесарево розтину. Як у цьому випадку ми бачимо відновлення фізичної активності, як це пов'язано з болівими відчуттями. Отут по вертикалі по 8 ми бачимо відносний бал з болю. Якщо ви більше активності маєте, біль буде вище. Якщо менше, біль буде менший. Отже, якщо ви в цій зоні, ви не активні, от ми бачимо, який є взаємозв'язок. Чим більше болі ви маєте, тим менше активності ви проявляєте. От така нехитра схема. Є багато досліджень, в яких намагаються зрозуміти, в чому ж проблема відновлення. Ми бачимо, що головний фактор – це біль. Кесарів розтин – це не така велика операція, і тим не менш ми бачимо, яка буває ситуація з ускладненнями. І знов-таки це нас підводить до етапу дореабілітаційного. І пацієнта слід аналізувати до операції і до реабілітації. Отже, слід ураховувати предреабілітаційний етап. Це слід продумати. Все це робиться до операції, особливо якщо пацієнт слабкий і страждає на певні захворювання. Це раціонально, це очевидно. Є багато досліджень. От найсвіжіше – це оновлений оглядовий матеріал. Попередні дані начебто позитивні в цьому плані, але є питання щодо так званої комплаєтності, відданості пацієнта. Ось цим є проблеми. І слід ще підзібрати більше даних, які б допомогли нам остаточно визначитись в плані процедур і того, які процедури, яким пацієнтам будуть показані. Це все слід вивчити перед тим, як ми будемо витрачати час та гроші на передреабілітаційний етап для пацієнтів, які в тому мають потребу. Тут не так все просто. Франко Карлі, відомий дослідник з Монреалю, не так давно він оприлюднив у Яма статтю, це стосується передреабілітаційної стадії у пацієнтів з раком товстої кишки. Це було непросте дослідження, він його проводив 2 роки, і за результатом він отримав негативний результат, тобто він не зміг довести перевагу передреабілітаційної стадії, тому полеміка тут є. І от ще одна важлива тема – це чи може покращене відновлення змінити результат в разі онкології. Тут поки що немає конкретної думки. Якщо є медичне ускладнення, тоді довгострокова виживаність знижується і результат по онкології також погіршується. Є публікації свіжого дослідження одного з центрів ЕРОС в Америці і Європі. От велике ретроспективне дослідження, не рандомізоване. Так, вони там кажуть, що програма підсиленого покращеного відновлення проводиться і знижується морбідність, але поки що нема загального показнику або показнику, пов'язаного з конкретним захворюванням в розрізі 5-річної виживаності. Це спірне питання, але перспективне. І ще слід провести дослідження, аби зрозуміти, як програма покращеного відновлення впливає на онкологічні результати. І ще важлива тема, яку я хочу заторкнути, це як ми будемо рухатись далі в плані наукових досліджень. Зараз є тенденція проводити дуже великі клінічні дослідження, великі рандомізовані клінічні дослідження, тому що розглядаються патофізіологічні складні фактори, і для цього є потреба в проведенні великих рандомізованих досліджень. Це потрібно для того, щоб достеменно з'ясувати ефект від тих чи інших втручань помірного обсягу, що може суттєво вплинути на здоров'я, скажімо, зниження болю, мінімально інвазивна процедура. От така зараз є тенденція, але проблема в тому, що практично усі ці великі прагматичні рандомізовані дослідження, вони дають негативні результати, так би мовити. Вони не можуть довести позитивний ефект. І Сеслер, один із відомих дослідників, опублікував
критичний огляд по цих дослідженнях. Я згоден, ми не маємо ці результати називати негативними. Слід пам'ятати, що вони просто не довели потрібний ефект від того чи іншого втручання. Отже, виникає питання, чи був це раціональний підхід, чи ні. Може, це було велике дослідження, але навіщо воно було таким великим? Пару років тому вийшла стаття «Великі прагматичні рандомізовані контрольні дослідження. Чи дійсно вони є золотим стандартом на сьогодні?» Це актуальне питання, яке є в літературі, і це стосується переопераційних процедур. Цікаво, що ці дослідження ніколи не розглядають питання застосування ЕРАС, хоча ну, це просто ми бачимо з даних, вони цього не роблять. Я думаю, що не слід розпочинати великі дослідження. Це моя думка, хтось може спорити, але я думаю, що якщо є велике дослідження і не вживається ЕРАС, то це марно витрачений час та гроші. Я гадаю, слід зосереджуватись на конкретних напрямах щодо органів та процедур, відпрацьовувати параметри функціонального відновлення. Потім слід виконати детальні патофізіологічні дослідження і подивитися на те, як покращене відновлення себе буде проявляти. Потім вже переходити до повноцінних рандомізованих клінічних досліджень або проводити багатоцентрові перспективні когортні дослідження. От є ще важливе питання. Слід визначитися з цим, яким шляхом рухатись далі. Це спірне питання, непросте. Ще в завершенні скажу, що проводяться дослідження результатів по операціях, включаючи покращення якості в рамках концепції покращеного відновлення. І от можна ознайомитися з цією коротенькою статтею, тому що там є підбиток всього того, що я сказав. Слід розуміти патофізіологію післяопераційного органу і його дисфункцію і відновлення. Це робиться на основі конкретної процедури. Далі слід запроваджувати процедуру специфічну переопераційну систему догляду на основі доказів. І це має бути мультидисциплінарна схема взаємодії. Далі слід відслідковувати процедури специфічні результати. Для цього використовувати наявні системи виміру ускладнень. Слід відділяти безпосередньо ускладнення, які пов'язані з операцією, які в жодному разі не пов'язані зараз, від медичних ускладнень. Можуть бути там тромбоемболічні, пульмонарні ускладнення. Оце вже відноситься до ЕРАС. І тоді буде зрозуміло динаміка за часом, яка буде вірною. Ну і також слід виявити те сфери, де слід покращувати становище і оцінити нові терапевтичні стратегії. Слід визначитися з роллю традиційних ризиків у системі покращеного відновлення, а далі знову ви приходите туди, з чого розпочинали. Це потреба у покращенні загального підходу в цих питаннях, особливо, що стосується великих операцій. На завершення ще хочу надати такий приклад. В нас є достатньо коштів для того, щоб забезпечити співробітництво в рамках Європи, зокрема в скандинавському регіоні, у цих центрах, які вказані на слайді. Ми проводимо спільну діяльність. Ці центри охоплюють 50% діяльності подань, я маю на увазі операцію по заміні стегна та коліна. Проводиться наукове співробітництво. Ми спілкуємося раз або два на рік. І більш ніж 100 наукових публікацій ми видали по результату проведених цих досліджень за останні 8 років. Ми бачимо результати. З 2008 року блакитна лінія – це середній час перебування у добах, перебування у відділенні. Спочатку це було 3 доби, потім йшла робота, покращилася процедура. І тепер ми вже досягаємо у 2017 році показнику часу перебування в межах одної доби. От частка пацієнтів, які залишаються більш ніж 4 доби, тут ситуація така. Спочатку це було 10%, але з часом це знизилося до 5. Отже, на 50% відбулося зниження. Всі рівні ускладнень знизилися. І ми виконуємо
багато цих процедур поліклінічно. От приклад того, як можна організувати та покращити запровадження схеми покращеного відновлення на мультидисциплінарній основі, навіть багатоцентрової. І оці напрацювання, вони говорять самі за себе. Якщо подивитися на дані на цьому графіку, от тепер повертаємося до початкового питання. Програма покращеного відновлення після операції. Вона ще далека від ідеалу, але, може, ми вже до цього ідеалу ближче, ніж раніше. Але проблемні питання залишаються. Слід приділяти підвищену увагу патофізіології процесу відновлення. Слід покращувати рівень процедур специфічних доказів щодо простих складових РС, які можна вжити. Також слід покращувати дизайн відповідних досліджень, коли мова йде про покращену практику застосування РС. Ну і також необхідно ставити питання про те, щоб краще застосовувати на практиці всі ті докази, які ми маємо на сьогодні. І слід пам'ятати, що концепція полягає у наступному. Спочатку краще, потім швидше, але не навпаки. Не слід поспішати, не слід прибільшувати з операціями. Головний пріоритет на сьогодні – це безпечність для пацієнта і забезпечення для нього швидкого і ефективного відновлення після проведеної операції. Дякую за увагу.